У ботанічному саду імені Гришка може замерзнути рідкісна колекція рослин через проблеми з опаленням. В сад поїхав наш Віталій Залевський. Він зараз з нами на зв'язку, розкаже про проблему. А Віталій, тобі слово, що сталося і в якому стані зараз рослини? Вітаю, Катю. Зараз ми знаходимося в одній із оранжерей ботанічного саду імені Гришка. Тут унікальна колекція тропічних та субтропічних рослин з різних країн світу, які збирали десятиліттями. Але, на жаль, ми можемо говорити про те, що ці рослини можуть зникнути. Одна з найголовніших проблем – це не вистачає грошей на опалення, тому що на початку повномасштабної війни сад був зачинений для відвідувачів. А це було основне джерело для того, щоб опалення працювало взимку. Але також українці вирішили підтримати на благодійному проєкті, він називається «Тепло для оранжерей», і почали донатити. І вони трохи запаслися котельною, завдяки якій можуть опалювати оранжереї. Але з самого ранку у них вимкнули світло через останні масовані обстріли Росії, і, відповідно, немає опалення, тому що котельня не працює без електроенергії. І сьогодні, зараз, ми можемо сказати, що на термометрі 10 градусів, а має бути 22 мінімум. Наскільки серйозна ця проблема і наскільки сильно вона може вдарити по рослинам, ми поспілкувалися з працівниками саду, тож давайте їх послухаємо. Рослини зараз знаходяться, сказати, в критичному, ну, на критичній межі, скажімо так. Тому що вони при цій температурі знаходяться вже не перший тиждень, і у нас вже є втрати, тому що нижній порог нормальної життєдіяльності рослин десь плюс 15 градусів. А у нас температура неодноразово, особливо вночі, коли були морози, опускалася і нижче. В окремих оранжереях була і 8 градусів, і 6 градусів. Якщо у нас температура опуститься нижче критичної, і ми не зможемо її підняти всіми нашими засобами, які ми зараз для себе розглядаємо, ну, ми втратимо колекцію. Колекція має статус національного надбання. Колекція вміщує 4 тисячі таксонів. Ми її другий раз не зберемо. Ну, а про те, як працівники саду рятують рослини та як в цьому допомагають українці, ви можете побачити найближчим часом на платформах 5-го каналу. Катю, на цьому в мене все. Передаю слово вам. Дякую тобі дуже, Віталію. Віталій Залевський, кореспондент 5-го каналу. Київ, ботсад імені Гришка. Ситуація критична. Через опалення гинуть рослини в оранжереї. Їм необхідна температура плюс 22 градуси. А от, як щойно сказав Віталій, на даний момент температура плюс 10.